На початку тижня два кораблі постійної військово-морської групи НАТО, турецький фрегат «Ілдирим» та британський есмінець «Дункан» пришвартувалися в порту Одеси. Для представників ЗМІ на борту есмінця Королівських військово-морських сил Великобританії провели прес-конференцію, де командир походу комодор Джеймс Морлі та командири іноземних прибулих кораблів розповіли про мету візиту та заплановану програму на час перебування в Україні. Під час прес-конференції надзвичайний і повноважний посол Великобританії в Україні пані Джудіт Гофф висловила сподівання, що такі візити відбуватимуться і в майбутньому. На мій погляд, це ознак суспільства між нашими країнами. І це показує підтримку з боку Великобританії. І як ви всі, мабуть, знаєте, Україна для нас в сфері внешньої політики пріоритет. Це зараз пріоритет і буде пріоритет, тому що ваша безпека – це безпека Європи і це наша безпека. Перебування кораблів постійної військово-морської групи НАТО в Чорноморському регіоні має продемонструвати підтримку Альянсом України та здійснити чергові практичні кроки для поглиблення співпраці між військовими з різних країн. Збільшення військової активності з боку Росії також є серйозною проблемою, серйозним викликом, який ми бачимо зблизька країн-членів НАТО. Зовнішні ризики є приводом для об'єднання. Британські і турецькі військові моряки провели спільні тренування і тренінги з особовим складом Військово-морських сил Збройних сил України під наглядом кращих іноземних інструкторів. Заняття з боротьби за живучість корабля та проведення доглядових операцій – один із елементів програми перебування. Британські колеги демонструють нам обладнання, яке використовується для боротьби за живучість, боротьби з вогнем, зокрема в задимленому приміщенні. Взагалі, загальна система не відрізняється від нашої системи, трошки відрізняється обладнання. Ми використовуємо інше обладнання, ми використовуємо хімічні протигази, ізолюючі, вони використовують балони з освітленим повітрям. Але тактика, глобальний сенс не змінюється і так само бореться з вогнем і з водою, як і ми. Під час занять військові моряки обмінялися досвідом, ознайомилися з екіпіруванням колег, алгоритмом дій в ході проведення різноманітних операцій. У нас різні зразки озброєння, у нас більше від Радянського Союзу залишилося, у них вже свої зразки. Коли ми беремо участь у якихось міжнародних операціях, то нам теж додають окремо підрозділи доглядової партії. От наша доглядова партія бере участь в доглядових операціях, коли ми виходимо на якісь навчання, які проводяться регулярно, ми про них знаємо. А коли вже йде серйозна підготовка до навчання, то тоді вже беруться окрема доглядова партія, яка вже спеціалізована в цьому, і вона тоді всі ці операції проводить. Сторони відзначили користь спільних занять з точки зору вдосконалення знань та навичок і досягнення взаємосумісності. Протягом перебування в порту Одеси кораблі групи також були відкриті для відвідування мешканцями та гостями міста.